Із вересня Православна Церква України переходить на новоюліанський календар. А це означає, що відтепер нерухомі – це ті, які щороку відзначаються в одну дату церковні свята – змістяться на 13 днів. Тепер святкуватимем Покрову 1, а не 14 жовтня, День Святого Миколая 6, а не 19 грудня, Різдво 25 грудня, а не 7 січня, Водохреща 6, а не 18 січня. Дати рухомих свят, таких як Великдень і залежних від нього, лишаються незмінними, зазначає отець Костянтин, настоятель Хрестовоздвиженського храму Православної Церкви України. Що стосується Пасхи, то вона буде визначатись так, як і раніше, тобто вона не буде часто співпадати з католицькою. От, тільки Пасха чи інші ще свята? Весь пасхальний оцей цикл, починаючи від Великого посту, і там і Пасха, і Вознесіння, і вхід в Єрусалим перед Пасхою, і Троїця. Це все буде так, як і раніше, але так як ці свята не мали ніколи конкретної дати, то люди все одно не відчують, нічого не відчують, да, тому що ці свята перехідні. Тобто всі свята, які сталі, вони переходять. Ну, можна так собі порахувати, коли вже будуть любе свято або ваші іменини. За цим календарем живуть більшість православних церков, запевняє отець Костянтин. І тільки 4 православні церкви, там на чолі з російською, живуть за цим старим календарем. Тобто ми не переходимо на якесь європейське святкування чи католицьке святкування, ми переходимо на правильне святкування цих свят. Якщо подивитись старі книги до 1918 року, то можна побачити, що там так і пише – так ті дати, на які ми вже переходимо зараз. Перехід на новий стиль сприймуть не дуже просто окремі віряни, але подвійні святкування – то недоречно, зауважує священник. Варто відмітити, що не треба святкувати там старе Різдво, нове Різдво, старе Миколая, нове Миколая. Що в нас любить народ робити? Ну, да. Якщо ми вже переходимо, то переходимо. Ну і таке дуже важливе питання. Чому ми це робимо? Відповідь дуже проста. Тому що це вірно. Наша церква намагається жити так, як буде правильно. Ну і взагалі варто відмітити і те, що така подія для церкви, вона насправді не проста. Це важко зробити такий перехід, тобто зрушити всю цю велику силу. Да, церква – це серйозна структура. І така подія – це хороший знак. Це значить, що надалі церква буде вносити певні модернізації, да, в свої певні аспекти, які зроблять церкву ближче до людей і ближче до реальності. І це дуже добре, що церква може вносити такі зміни, не порушуючи своїх канонів, правил і традицій. І я сподіваюся, що цей рух продовжиться і надалі.